Госпітальну раду утворили на Буковині. Її очолила виконувачка обов'язків заступника голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. Розпорядженням голови Чернівецької ОДА визначено, що до ради увійдуть 27 учасників. Це керівники органів місцевого самоврядування, представники громадських організацій, структурних підрозділів Чернівецької ОДА, керівники приватних та державних медичних закладів. Вони і даватимуть пропозиції та рекомендації, як розвивати госпітальний округ. Вирішуватимуть, які медустанови реорганізувати, а які перепрофілювати.